що це було за осінь? З утечами та кредитами, зупинки у різних норах і переїзди потоку. Дзвінки з чужих телефонів, що були настільки вбитими, аж помирали в руках від виснаження та перевтоми. Але вона мовчки дивилася, наче дійсно втішалася. Усім випадковим будинкам з дахами холодними, і навіть коли можна було піти, вона залишалася. І навіть коли можна було залишитись, вона виходила. На ніч вона читала мені церковні збірники. Оскільки ми не мали тоді особливого вибору про всі ці дива святого Антонія, які мені видавалися спірними, там, де він виходить на берег і проповідує перед рибою. Говорить риба про речі, які завжди нас об'єднують. Про чорний папір повітря, на якому вже все написано. Про страх, який ми долаємо. Про сни, що стають об'ємними, наповнюючись нашим голосом, нашим диханням і нашими рисами. Говорить про вітер під шкірою, який робить нас витривалими. Про жіноче довге волосся, до якого прив'язуються, про глибокі, проточні водойми, яких не варто рибалити, аби не виловити птахів із рваними м'язами. Стоїть і говорить риба, не маючи ні втоми, ні голоду, про ненадійність тонких плавників, якими вони тут рухають, і риби слухають його, вистромивши з води свої голови, задихаються, але слухають.